рішення про перемогу того чи іншого кандидату приймайте особисто ви. Слухайте, аналізуйте, вирішуйте. Просто зараз вже розпочинаємо. Я представляю гостей, народні депутати. Олексій Мушак, фракція «Блоку Петра Порошенка». Олексію, доброго вечора. Доброго вечора. Михайло Головко, позафракційний Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Михайло, вітаю. Доброго вечора. Одразу номери телефонів, за якими ви можете голосувати і свою позицію висловлювати, кого ви підтримуєте. Але будьте уважними, аналізуйте і слухайте. Просто не рефлексуйте і не реагуйте на приналежність до політичної сили. І так, якщо ви будете підтримувати аргументи Михайла Головка, телефонуйте на номер 0800 20 50 20 2. Якщо Олексія Мушака, то 0800 20 50 21. І ми розпочинаємо. Найголовніше те, що сьогодні відбулося у Верховній Раді, це проголосували закон про ринок електроенергії. Так, 277 голосів за. Окремо поговоримо про структуру цього голосування, але запитання, яке для нас з вами залишається найважливішим, що чекає на нас конкурентний ринок, все ж таки, так, вільний ринок, де ви зможете безпосередньо напряму купувати електроенергію у енергогенеруючих компаній, чи все ж таки тепер згідно цього закону тут з'явилися посередники, і тепер у цьому законі є абонплата за приєднання до електромереж, ну чи підвищення цін, це якщо коротко. Цей закон створює можливість, і це є краще, ніж насправді ручне управління НКРЕКП. Да? Бо це все таки закладує принципи. Саме тому насправді він і отримав 277 голосів в залі. Можна. Ну, тут те, що він отримав 277 голосів в залі, це не означає, що це гарний закон. Так, так. Я говорила про структуру голосування. І не каже, що він поганий. А на рахунок поганий, то я хочу спитати, Олексій, а спеціальний інститут уповноважених, який дає право тільки через них продавати електроенергію, в цьому законі немає? Дивіться, а скажіть мені, будь ласка, зараз яка у нас ситуація? Ні, ну, давайте ми говоримо. Тобто, що ми маємо зараз і що ми будемо мати в майбутньому? Розумієте? От звідси треба йти. Я скажу, що ми будемо мати в майбутньому. Дивіться, скажіть, що ми маємо зараз. Ситуація наступним чином. Сьогодні у нас є як енергоринок, як один регулятор, який вирівнює середню ціну електроенергії, яка виробляється на енергогенеруючих компаніях, тобто ТЕСа, ГЕСа, атомних електростанціях, і створює одну ціну, яка потім йде до споживачів. Так? Тепер цю норму ви скасовуєте, ви створили штучно, так би мовити, посередників, які будуть мати змогу напряму з енергогенеруючими компаніями укладати угоду. Наприклад, якщо це буде атомна електроенергія, яка є сьогодні найдешевшою, так, порядка 40 копійок за кіловат, і в той же час є дорога, де теплоелектроенергія, яка є більше 2,5 гривень за 1 кВт. Так буде виглядати, що сьогодні якісь привільовані чи наближені особи, такі як, наприклад, ви і ваші там представники в коаліції, будуть мати змогу укласти угоду з дешевими виробниками електроенергії, таке атомна чи гідроелектроенергія, так? А, наприклад, простий народ буде платити дорогу вартість через ТЕСи. Більше того, хочу сказати, що не тільки українське суспільство і споживачі отримують дорогу електроенергію в декілька разів дорожчу, так як ви це зробили з газом і з ринком газу, який сьогодні в середньому зріс на 10 разів. А якщо порівняти за останні 2 роки, то від собівартості газу до споживання ціна зросла в 18 разів. Бо ще 2 роки тому назад собівартість газу була в «Укргазвидобування» 416 гривень. Так само з ринком електроенергії. Получається, що наші споживачі отримують його дорогу ціну, а в тому числі закордонний споживач ще часово отримує дешеву атомну електроенергію із гідроелектроенергії. Тому я вважаю, що цей закон є корупційний. Цей закон, який знищує взагалі перспективи України вийти на міжнародні ринки і конкурувати в гідних умовах. Ми от на собівартість сьогодні продукції в Україні з нашими країнами-конкурентами є найдорожча. В середньому становить 1,2 долара вартості енергії на створення продукції. Якщо, наприклад, той же сама наша сусідня країна Румунія, там Болгарія мають 0,24 цента, 23 цента і так далі. І Польща 27 центів. То як ми можемо конкурувати? Так ви сьогодні ще більше для олігархів, таких як, наприклад, Григоришин, там, Суркіс, інші, Ахметов, дали змогу отримувати дешеву електроенергію, а суспільство українців будуть платити в 3 рази дорого і останню шкіру здирати. Дуже коротко. Але хотів би все ж таки вернутися розмову, щоб говорити не про наслідки, бо наслідки зрозуміло, що цей парламент обслуговує олігархів, працює на догоду олігархів, про інтереси українського простого народу ніхто не думає.
І тому позиція «Свободи» в тому питанні якби проста і зрозуміла. Ми за те, щоб і вже зареєстрували законопроекти в парламенті, в тому числі 6341 законопроект про безпеку енергоринку, про те, щоб повернути в державну власність енергогенеруючі компанії. В тому числі потрібно повертати в державну власність і обленерго, які незаконно були вкрадені, розпродані, і дати змогу, щоб олігархи не наживалися на зростанні тарифів, а все ж таки держава в тому зацікавленість була, щоб здешевити електроенергію, щоб були менші затрати на електроенергії, і щоб наша економіка була конкурентно здатна. І не обдирати три шкури з простого українця. І тому я думаю, що і підтримують наші ініціативи і «Батьківщина», і інші совісні депутати в парламенті такі речі підтримують. Але коаліція, на жаль, сьогодні нелегітимна коаліція, не хоче розглядати наші закони. Вони протягують оці лобістські поправки, вони протягнули цей сьогодні закон про ринок електроенергії і так далі. Тому я хочу сказати, що повністю введення інституту посередників – це є злочин, це порушення Конституції, прав українців, споживачів і практично лобізм олігархів. Тому такий закон не має права вступати в силу і його підтримувати. Можна? Я хотів сказати одне, що Сергій, ти погодився, Олексій, перепросився зі мною те, що ті ж самі електрогенеруючі компанії, взагалі і ТЕС, і ГЕС, і атомні електростанції, все це будувала держава. Погодишся? Так, да. А потім в якийсь чудовий момент за копійки це все віддали в приватні руки Григоришинам і іншим російським олігархам, да. Ахметовим і так далі. Ну, і тепер ми мусимо в три рази дорого переплачувати собі вартість тої ж самої електроенергії. Так не справедливе ли рішення? Вони ж не створюють продукт. Це ж не Ілон Маск, який створив Теслу чи електромобіль, щось нове придумав, чи айфон, і запустив його на ринок. Вони ж просто забрали державні мережі, в тому числі обленерго, і наживається на тому. Несправедливо було б це повернути в державну власність. Хіба держава не може контролювати свій енергоринок і безпеку країни, енергетичну безпеку? Хіба це неправильно? Ну, дивіться, перше. Оце позиція свободи, дивіться. І ми це будемо вимагати робити. Дійсно, є питання несправедливої приватизації. Переходити до дешевої електроенергії, виробництва дешевої електроенергії держава повинна. І це має бути, в першу чергу, державні замовлення. Беріть приклад з інших розвинутих країн, європейських, в тому числі, які показали економічні дива. І азіатські країни, Південна Корея, і Японія, і Німеччина, і так далі. Так, вони впроваджують, але для цього є державні програми. І вони свій енергоринок не дають країні-агресору, не віддають для того своїм окупантам під контроль. І розпродали все за безцінь, за копійки. Я говорю про те, що якщо ми країна, яка хоче реально конкурувати, то ми маємо шукати шляхи здешевлення. А цей закон, який ви, здешевлення електроенергії, а цей закон, який ви сьогодні ухвалили, це навпаки. Ви виводите інститут посередників, які на тому наживатимуться, а люди будуть платити в три рази дорого або і в 10 разів. Да, от ваша заслуга. Маємо прощатися, буквально ваші репліки по 30 секунд от завершання. Давайте. Олексій Михайлович. Сьогоднішній закон – це є встановлення прозорих правил. Дякую. Насправді, це не так. Прозорі правила. Тут тільки дали чергові повноваження для олігархів. Інститут посередників на тому наживатиметься. Я розумію, що прості українці не будуть мати змогу брати дешеву електроенергію, не будуть платити дорогу електроенергію. А всі країни йшли абсолютно іншим шляхом, ніж тою економічною моделлю, яку ви будуєте, ті успішні країни. І в тому числі Німеччина, і Японія, Південна Корея, Сінгапур показали успіх через те, що обрали ефективне державне управління. І змішана економіка, яка ставала кредитування зі сторони держави, створила потужний державний сектор економіки, і сьогодні вони показали динаміку. Нам, замість того, щоб брати з них приклад, ви хочете розпродати все, включаючи землю, продати всі стратегічні підприємства, в тому числі енергетику, в приватні руки. Це буде великий злочин щодо України і українського народу.